Позачергове засідання сесії обласної ради депутати розпочали з розгляду питання паводкової ситуації в області, адже вже другу добу жителі краю страждають від підтоплень. На території області підтоплено 31 житловий будинок, 71 дворогосподарство, 818 гектарів сільського угідь, 170 гектарів пасовищ, пошкоджено мостові переходи та зруйновано 650 метрів берегоукріплень. Якщо ще вчора топило райони біля річок Теребля, Боржава, ріка, вночі з берегів вийшов Уж. У гірських населених пунктах викисарили повисло вчора турички, річки, світла немає і не знаємо, коли було там наваляло. І така ж ситуація майже по кожному району нашої області. Сьогодні я прошу вас, і я знаю, що в залі така ж думка є, звернутися до Кабінету міністрів України, можливо, ще до якихось органів, про те, що виділити, допомогти нам зараз вирішити проблему. Депутати кажуть, масштаби проблеми – наслідок систематичного недофінансування протипаводкової програми ТИСА. Ночі були покинуті господарства. Сьогодні на Ярчаті просто екологічна катастрофа. Рішенням сесії обласні обранці проголосували про перерозподіл коштів. Зокрема, у резервний фонд області виділили 2,5 мільйони для робіт надзвичайників. Відправили і звернення до Кабміну. Також ми проголосували звернення до Кабінету міністрів щодо визнання як надзвичайна ситуації сьогоднішньої паводкової хвилі і виділення коштів для компенсації населенню їхніх втрат, які вони зараз несуть. Питання про звіти голови ОДА та головного дорожника області депутати вирішили перенести на наступне засідання, а звернення з приводу закону про мову відправили до Кабміну. Оголошую 15-ту сесію обласної ради закритою.